Щоправда, держава розмовляє з громадянами не завжди мовою судових рішень, а іноді лагідною, більш лагідною мовою цифрових послуг. От як цифровізація змінює життя українців і економить наш з вами час? Ну, а ще про те, яких новацій чекати найближчим часом, поговоримо з Сергієм Орловим, заступником міністра юстиції України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Ну, дозвольте мені таке трохи веселе питання поставити. От держава останнім часом постійно нас тішить, громадян, різноманітними цифровими послугами. Ми ще не встигли оговтатися від автоматичного закриття ФОП. А вже маємо перший цифровий офіс реєстрації актів громадянського стану. Одразу прошу вас пояснити громадянам. Це тепер що, можна одружуватися в дії чи що? Поки що ні. Я, мабуть, там не буду привідкривати всі наші карти, всі наші плани, але скажу так, що поки що ні. Цей насправді офіс, цифровий офіс там державної реєстрації актів цивільного стану, це наступний крок в цифровізації сфери РАЦ. Я не знаю, чи всі там глядачі розуміють, знають, що останнім часом ми запустили чимало онлайнових послуг у сфері РАЦ. Це і отримання дублікатів свідоцтв онлайн, і отримання витягів з реєстру актів цивільного стану онлайн. Також ми запустили подачу заяви на реєстрацію шлюбу. Це той перший крок, який подружжя мають здійснити перед тим, як з'явитися безпосередньо у відділі РАЦ для проведення церемонії. Але ми розуміємо, що чим далі ми запускаємо послуги в сфері РАЦ, вони поки що не автоматичні. Відповідно, кожну послугу опрацьовує державний реєстратор. Ми вирішили для підвищення якості і рівня сервісу запровадити окремий відділ, який не буде займатися офлайновим прийомом громадян, таким чином не буде відволікатися від саме опрацювання заяв, поданих через портал «Дія», і буде виключно опрацьовувати заяви, подані в електронному вигляді. На першому етапі було вирішено, що ми запровадимо якраз відправку дублікатів і витягів через цей цифровий офіс, для того, щоб з одного боку оптимізувати роботу реєстраторів по країні, ну а з іншого боку якось централізувати і підвищити рівень цього сервісу. Тому що контролювати якість надання послуг в одному відділі, який можна розширяти поступово, якось зрозуміліше і більш контрольовано, ніж по всій країні. Відповідно, починаємо ми з виготовлення і відправки дублікатів свідоцтв і витягів з держреєстру для тих громадян, хто проживає в Києві. Найближчим часом ми розширимо прийом заяв з усієї України в цей цифровий відділ. І далі ми плануємо нові послуги ДРАЦ, які будемо запроваджувати, знову ж таки маршрутизувати на цей відділ для того, щоб максимально контролювати рівень якості сервісу надання послуг. Пане Сергію, я правильно зрозумів, поки що жителі інших міст чи регіонів не можуть скористатися цим офісом, лише кияни, так, у тестовому режимі? Так, на сьогоднішній день, насправді, послугами з відправки дублікатів і витягів можуть користатися будь-хто в Україні. Але, відповідно, ці заяви поки маршрутизуються по різних регіонах. Тобто для громадян саме з огляду на такий інтерфейс, да, подачі послуги, нічого не зміниться, окрім того, що відділ, який займається видачею цього документу, буде змінено і не буде до кроку, на якому треба було обирати, з якого відділу потрібно здійснити відправку. Відповідно, тепер це буде обиратися автоматично, і це буде тільки відділ, цифровий відділ ДРАЦ. Поки для решти громадян все ще треба обирати відділ відповідно до регіону, де вони перебувають. Але там, я думаю, що за кілька тижнів ми це змінимо, і всі громадяни цього кроку позбудуться і будуть маршрутизувати заяви лише в цей відділ. Угу. А от на порталі, так, на сайті було написано, що офіс опрацьовує заяви про замовлення витягів та дублікатів, перепрошую, свідоцтв, треба розгледіти, подані через портал «Дія». Можете, от, окрім заяви на шлюб, на реєстрацію шлюбу, так, можете ще якийсь кейс навести? Довідки чи там копії, дублікати чого? Ну, дивіться, насправді громадяни звикли бачити результатом якоїсь реєстрації у сфері актів цивільного стану документ свідоцтва. Всім нам знайоме свідоцтво про народження, свідоцтво про реєстрацію шлюбу, подекуди там декому знайомі свідоцтва про розірвання шлюбу, відповідно, свідоцтво про смерть. І з приходом війни в нашу країну багато громадян зіткнулися з тим, що вони
залишилися без цих документів, без оригінальних і без можливості отримати дублікат. Відповідно, ми запровадили сервіс, який можливо подати онлайн заяву через Дію, обрати зручну адресу, на яку кур'єр Укрпошти доставить такий документ вам. Все інше зробить відділ ДРАЦ. Він отримує цю електронну заяву, виготовить дублікат свідоцтва або ж витягу з реєстра. Вони мають однакову юридичну силу, просто в різних життєвих ситуаціях можуть знадобитися різні там документи. Але, відповідно, після подачі заяви онлайн реєстратор відділу ДРАЦ опрацьовує, виготовляє оригінал і за допомогою там кур'єрської доставки Укрпошти робить таку відправку. Паралельно з виготовленням оригіналу, відповідно, він робить певні маніпуляції в реєстрі для перевірки якості даних, тому що реєстр наповнювався досить активно в нульових, і він містить багато помилок, які ми якраз виправляємо, отримуючи заяви від заявників. Ми перевіряємо оригінальні акти цивільного стану, які зберігаються в архівах, оцифровуємо їх паралельно, проводимо верифікацію так звану. І, відповідно, після цього виготовляємо вже такий актуалізований дублікат і направляємо його громадянам за їх заявою. Я зараз думаю, що всі, хто зараз нас дивиться, виникає одне питання. Коли з'являться інші офіси, коли це масштабується на, якщо не на всю країну, то принаймні на більшість підконтрольних територій? Дивіться, ми бачимо взагалі модель розвитку цифрового офісу як модель розширення цього центрального офісу у Києві. Це насправді такий умовно пілотний проект, яким ми будемо вимірювати ефективність взагалі надання таких послуг. Я думаю, що на першому кроці ми будемо намагатися розширити внутрішній штат цього цифрового офісу. Він буде обслуговувати всю країну. Тобто це не означає, що відсутність цифрового офісу, наприклад, десь на Харківщині, зробить недоступними цифрові послуги на Харківщині. Зовсім ні. Навпаки, заяви, які подаються харків'янами, будуть опрацьовувати знову ж таки в цифровому відділі ДРАЦ, як і заяви громадян з решти регіонів України. Тому ми поки не бачимо необхідності у відкритті додаткових офісів, ми радше бачимо необхідність у контролю за оцим рівнем сервісу, який буде надаватися саме цим цифровим офісом. Пане Сергію, дуже коротко, якщо можна. Ви вже сказали, що не будете відкривати завісу, але, можливо, скажете, які ще є плани? Насправді ми продовжуємо активно працювати над послугами у сфері реєстрації бізнесу. Найближчим часом ми плануємо, я думаю, що найближчі 4-5 місяців ми плануємо запустити послугу з автоматичного внесення змін до відомостей про фізичну особу підприємця. Ми також плануємо запустити кілька сервісів у сфері державної реєстрації акцій цивільного стану. І, скажімо так, плануємо відобразити певні документи актів цивільного стану на Дії, що також у нас там заплановано на найближчий час. Паралельно триває досить велика робота. Ми небагато комунікуємо про це, але робота триває з нотаріальною спільнотою. Ми працюємо над оцифруванням нотаріальної діяльності в тому сенсі, що ми дамо можливість громадянам комунікувати з нотаріусом віддалено. Це трохи така середньострокова перспектива, але ми вже працюємо над цим, і ці роботи також ведуться. І я вам дуже дякую за вашу працю і за той час, який ви нам приділили. Окремо, вибачайте за перше гуморне питання, але треба якось розбавляти, знаєте, серйозні розмови. Це Сергій Орлов, заступник міністра юстиції України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Був у нас на зв'язку. Я вам зичу гарного вечора за можливості. Дякую. Навзаєм. Дякую. Навзаєм.